Спорт заради перемоги. На кону не тільки першість, а Starlink для наших бійців. Майже сотня спортсменів долучилися до Кубку України JJ Poker з комбінованої піраміди в Ужгороді, аби у такий спосіб підтримати Збройні Сили. Звісно, треба бути емоційно налаштованими до цієї гри, а також довго тренуватися, знати, як грати, правила, кулі, позиції. Набагато цікавіше змагатися з чоловіками. Все подобається, прийом гостей у такий надскладний час для нашої держави. Головною метою є зібрати кошти для ЗСУ, чи то Starlink. Наприклад, місяць тому проходив у Львові також чемпіонат України і зібрали кошти на автомобіль для ЗСУ. Тому ми зі свого боку якось намагаємось також допомагати, і спортсмени приймають участь на таких змаганнях з радістю. Планували передати їм Starlink. От, це така необхідна річ, яка допоможе нашим хлопцям підтримувати зв'язок на фронті. От, я вважаю, що треба, окрім цього, популяризувати спорт. Як бачите, навіть зараз, в такий час, приїхало 101 гравець приїхав до Ужгорода. І я вважаю, що це інколи. Навіть у мирний час ми не могли зібрати таку кількість спортсменів. Серед учасників – світові та українські зірки. Достойно представляють Закарпаття у турніри і наші більярдисти. Закарпатський більярд має місце в Україні, на даний момент в Україні, будемо починати з реальних цілей. Щодо подальшого розвитку, дуже було б, напевно, добре, якби долучалися дітки. Є в нас вже школа для діток, тому всіх запрошуємо тренуватись. Гра дуже розумно розвиває декілька напрямків і фізичних, і так само розумових. Серед чотирьох видів гри у більярд комбінована піраміда найпопулярніша в Україні. Правила прості – бити тільки по жовтій кулі, аби забити білі. Призовий фонд – 150 тисяч гривень. Це один з найбільших призових фондів більярдів в Україні останніх часів. Для часів війни це, як я сказав би, так, десь безпрецедентний призовий фонд. І завдяки цьому, а також завдяки дуже серйозній роботі місцевих організаторів, вдалося зібрати 101 учасника. Це серйозно. Тому що це для будь-якого спорту, навіть олімпійського, сьогодні на турнірі зібрати 101 гравця – це дійсно серйозний результат. Ужгород може пишатися, це 100%. Перші два дні чемпіонату – кваліфікація, а решта два – 32 спортсмени грали на виліт. Організатор турніру – відокремлений підрозділ Федерації спортивного більярду України у Закарпатті. Змагання відбулися за підтримки Міністерства молоді та спорту та Федерації спортивного більярду України.